У родині Топчиїв четверо дітей. Найстарший Майі – 12 років, молодший Меланії – всього рік. Через війну у сім'ї немає основного джерела доходів. Але попри це виїжджати з рідного дому вони не збираються. І основне, що їх зараз турбує – це навчання дітей. Зараз у нас в даний момент це проблематично з телефонами. Гаджети зараз требують онлайн, нинішня ситуація в Україні. І от у нас зараз було дуже тяжело з цим. Покупляли, ну, зараз одна вчиться зі своїм телефоном, а вчиться другий з моїм телефоном. Як у нас є світ, у нас є онлайн. А якщо нас перебили, то у нас його немає, і ми не вчимося. Юлія розповіла, що електроенергії може не бути декілька разів на тиждень по 2 дні поспіль. Для прикладу, щодня у старшої доньки Майі за розкладом 7 уроків по 45 хвилин. І зараз теж онлайн, куди я піду, постійно контролювати, щоб були на уроках. Аби шестикласниця Майя та третьокласник Матвій могли повноцінно вчитися, запорізькі волонтери Віталій та Євген привезли родині ноутбук. Ми розуміємо, що те, що ми допомагаємо, це дуже маленька крапля. Тому що дуже багато людей потребує допомоги, як в цій територіальній громаді, так і в інших. На жаль, вчись добре. Щоб приносила гарні оцінки, добре. Саме головне, очі не будуть плати, чим на телефоні. Так сіла, все видно, а так в телефоні воно все мелко і очі ми портимо. Юлія каже, їм пропонували евакуюватися, але вони відмовилися. А як діяти під час обстрілів, вже знають. Коли лягаємо, коли от у нас от, діти мене знають, що треба тут дві стіни несущих, вони туди ховаються. Поки я кажу, підвал я не хочу спускати, там сиро, холодно, і щоб ще поболіли. Ну, поки міста тут. Ми самі не робимо паніку вдома. Вони нас вже привикли. Гепнуло, наші, не наші. Вони вже нас не мають такого паніки, у дітей не менше, маленька там бух-бух. Такого нема нас паніки. Хочеться поки бути на своїй землі, в своєму будинку і з усіма рядом бути. Поки не хочеться нікуди виїжджати. До зими також вже готові. У власному дворі мають сад, дерева з якого для опалення будинку. І дрова у нас ми туди випилюємо і втопимо печку. Ну, це як лісосмуга далі вже йде, виходить. У нас хочеться, да, у нас там балка, у нас там ручейок. Протікає ручейок, а той балки. Іде вода, і вона входить до Каховського водохранилища. Давайте, Майя, балка, все, да? Дай стуль. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, новини, Запоріжжя.